молимося, щоб Господь Бог нам благословив, щоб ми добре пропрацювали на славу Божу, і наша праця принесла як нам користь, так і приємність іншого, для кого ми це посилаємо. Особливо за мир в нашій державі, особливо для наших всіх на теперішній час, всі наші думки і всі наші бажання, щоб був мир і злагода, як і маємо злагода, акція розлада. Тепер, хто може встати, тоді встаємо, що вважається. Я їм показую, значить, вирок, як робити сердечко, як робити ангелика, як робити голуба. Голубу сердечко ми робимо із бумаги, орігами. Сердечко, розочку, ангелика будемо робити з холодного паку. Ми присвятили з любов'ю до України, що ми можемо. Подай таким привітив внимання, що ми не є осторонь. І тому біди, що в нас зараз в державі робиться. Ми і серцем, і душою, і всім-всім своїм, яка тістіством є разом з Україною.